Сіверськ зустрічає нас канонадою. Росіяни цілодобово та безперервно обстрілюють місто. Міномети, гармати і навіть ракети та некеровані авіабомби великої потужності. Усе це летить на голови мирних жителів. Це вирва від авіаційної бомби вагою не менше 500 кілограмів. Таких по місту десятки. Деяких з них падали просто на територію місцевої лікарні. Тихе і затишне місто рашисти цілеспрямовано перетворюють на руїну. Люди рятуються як тільки можуть. Від початку масштабної агресії кількість жителів Сіверська зменшилася вп'ятеро. Ну от останній раз гуманітар подавали, десь 3 тисячі осталось. Михайло не втік, бо не хоче полишати стареньку мати. Так само не може кинути напризволяще своїх пацієнтів і Валерій Володимирович. 45 чоловік. Це на роботу пацієнти, так? Вона продовжує працювати для гражданських. Оказуємо медицинську допомогу. Військові вперто обороняють Сіверськ, відбиваючи одну за одною усі атаки рашистів. І настільки успішно, що розлючений ворог навіть почав ширити чутки про нібито захоплення міста. Російські пропагандисти вже відрапортували, що їхні війська начебто вже увійшли в Сіверськ. Зараз чверть на першу, 14 липня. Ми перебуваємо в Савісінькому центрі на вокзалі. І жодного російського військового тут не бачили. Не бачили росіян і самі жителі Сіверська. Покажіть мені його, хоч одного. Місто контролюється Україною. За словами самих військових, бойові дії зараз точаться приблизно за 10 кілометрів від Сіверська. Бійці запевняють, вони зроблять усе, аби над містом і далі майорів український прапор. Армія контролює Сіверськ, хлопці стоять. Слава Україні!